8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Цієї ж ночі на сході ворог знову обстрілював українські позиції з заборонених калібрів. Біля Південного цілив з мінометів, а в районі Світлодарська – з протитанкових гранатометів. Наші бійці стримували атаки вогнем у відповідь. Мій колега Руслан Сміщук провів попередню ніч на передовій. Його репортаж далі. Вечірнє сонце сідає за обрій. На передових армійських позиціях біля Попасної, на Луганщині починається темне чергування. До ворожих окопів звідси лише кількасот метрів. Ну, півгодини десь пройшло з того моменту, як тут стало темно, як кажуть, на фронті впало світло. І військові розповідають, що ось цей час один із найнебезпечніших у нічних чергуваннях. Бо саме в цей час починається активізація прострілів та обстрілів. Зараз, в даний момент, бачите, тихо, на фоні нічого немає. А так, в принципі, інтервал кілька хвилин може бути постріл з одної сторони, з другої сторони. Але бійці самі не провокують. Якщо і стріляють, то по вогневих точках ворога. А вони мовчать. Хоча невдовзі супротивник дає про себе знати. Ви які спочатку почули, а потім побачили в небі ворожий дрон-розвідник. Тому зараз тут такий стан підвищеної боєготовності, адже дуже часто вслід за появою коптера чи іншого дрона починається обстріл із важких калібрів. Прилетів, повисів над нами, поміняв напрямок. Десь пролетів кілометрів 5 і тоді повернув на Сєбровську територію. Питаю, чому не спробували збити? Коли він летить, рухома ціль, засвідати його не достанеш. Там не знаю, яким віртуозом треба бути, щоб це нереально. До ранку на цих позиціях тиша. Можливо, ворожа розвідка дізналася про репортерів в окопах і супротивник зачаївся. Таке на передовій буває. 82-га міна летіла. Летіла з напрямку малої промки. Було 10 приходів. Це осколками посічено. Ці кущі. Це був перший приход сюди. А ось це вже звичніша фронтова ситуація. Це Світлодарська дуга, позиція навпроти окупованої Горлівки. Перших 5 це були пристрілищні, а решта вже лягли прямо по жилій зоні, де знаходився особовий склад, бліндажі. Все. Слава Богу, що ніяких втрат немає, всі живі, здорові. Але попри певну деескалацію, на фронті майже щодня поранені. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Українські прикордонники виявили фальшиві паспорти у 5 пасажирів Борисполя. Підробку помітили, коли ті вже хотіли сісти на літак до Барселони. Виявилося, що до терміналу вони пройшли за закордонними паспортами громадян Вірменії і мали вилітати до Тбілісі. Втім, із зали очікування вирушили на інший рейс і пред'явили там вже українські закордонні паспорти. Порушники розповіли, що купили підробку за 10 тисяч доларів, на них склали адмінпротоколи і заборонили в'їзд до України на 3 роки. Нові деталі у справі щодо харківського мажора на «Інфініті». Миколі Харківському призначили психіатричну експертизу. Медики мають підтвердити осудність неповнолітнього, повідомили його адвокати. Я нагадаю, хлопець наприкінці жовтня спричинив ДТП. Зіткнувся з «Шевроле», водій якого загинув. Ще 3 пасажирів, які їхали із Харківським, ушпиталили. Сам 16-річний водій нині в СІЗО. Окрім підозри у скоєнні ДТП, він має непогашену судимість. Умовний термін щодо стрілянини в супермаркеті. Майже 7,5 тисяч інфікувань коронавірусом в Україні за минулу добу. 400 людей померли від ускладнень. Одужало понад 10 тисяч. Ушпиталили майже 3,5 тисячі. Найбільше заражень на Дніпропетровщині, у Києві і на Вінниччині. Натомість Харківщина пожовтіла. Відтак, наразі у жовтій зоні перебувають 5 областей. У помаранчевій лише 1, Полтавська, решта 19 у червоній. Новий штам коронавірусу «Омікрон» виявили в Італії, Франції, Німеччині та Канаді. Сьогодні обговорити протидію поширенню нової варіації ковіду зберуться міністри охорони здоров'я ЄС. Адже медики вважають, що вона може бути більш заразною і стійкішою до вакцин.
Напередодні ж європейський регулятор рекомендував країнам Євроспілки розглянути можливість ревакцинувати дорослих віком від 40 років. Тим часом за добу у світі коронавірусом інфікувалося понад 390 тисяч людей, померли 4,5 тисячі. Найгірша ситуація в Німеччині, Британії, Росії, Франції та Нідерландах. Україна за кількістю нових випадків 10-та в Європі. Швейцарці підтримали ковід-сертифікати на референдумі. За інформацією ЗМІ, понад 60% тих, хто взяв участь у голосуванні, виступили проти зняття окремих обмежень. Зокрема, вимоги надавати довідку про вакцинацію для відвідування громадських місць. Тоді як ініціатори референдуму заявляли, що сертифікат є непотрібним обмеженням свобод, дискримінацію і фактично зобов'язує щеплення. Рівень вакцинації в Швейцарії один з найнижчих у Західній Європі, трохи менше 2/3 населення. А разом з тим і карантинні обмеження в Україні ніколи не були такими суворими, як у сусідніх країнах. На Швейцарії є чудова нагода висловити свою думку з питання, яке нав'язливо постало перед усім світом. Це великий привілей і величезна перевага, можливість уникнути безладів, які відбуваються в деяких сусідніх країнах. Якщо люди відчувають, що їх чують у такому делікатному питанні, я певен, у нас не дійде до таких крайніх дій і такого насильства. Ізраїль збирається проводити конкурс краси «Міс Всесвіт» на курорті Ейлат на Червоному морі попри новий штам коронавірусу. Про це заявив міністр туризму. Дійство заплановане на 12 грудня. Учасниці конкурсу проходитимуть ПЛР-тестування кожні 48 годин і будуть змушені дотримуватися інших запобіжних заходів. Для решти іноземців в'їзд до країни заборонили. Україну на конкурсі цьогоріч представлятиме переможниця «Міс Україна Всесвіт» Анна Неплях. Північ Іспанії накрило снігом. Подекуди випало до пів метра. Заблокованими виявилися майже 1,5 автошляхів. Деякі десятки вантажівок мусили чекати, доки розчистять дороги. Місцеві чиновники заявили, що на боротьбу зі стихією відправили майже 1000 одиниць техніки та понад 150 тисяч тонн хлористого натрію і солі. Ми вже застрягли тут на 15 годин. Можливо, доведеться чекати добу, адже за законом вантажівкам дозволено їхати лише після 10-ї вечора. Але це якщо погодні умови дозволять. Якщо ні, будемо залишатися тут. Все це складно, адже снігочисники та машини з сіллю не можуть бути всюди одночасно. До Таїланду повернувся мавп'ячий фестиваль. Через пандемію коронавірусу 2 роки поспіль місцеві хвостаті були позбавлені щедрого частування, яке раніше влаштовували в листопаді. Чому у Україні вшановують цих тварин та як це відбувається, знає Катерина Кравець. Після 2 років чекань мавпи тайського міста Лопбурі знову можуть наїстися досхочу. В останню неділю листопада до храму Прапранг Самйот традиційно навезли тони наїдків. Під час такого бенкету тварини не надто стежать за манерами, однак присутніх місцевих і туристів це не обходить. Це уперше за останні роки. Мавпи знову можуть ласувати різноманітними фруктами та овочами. І це чудово. У провінції Лопбурі, яку ще називають мавп'ячим штатом, живуть майже 10 тисяч макак. Саме вони щороку принаджують сюди чимало мандрівників. Щоб віддячити за це, місцеві влаштовують хвостатим таке свято. Крім того, дехто вважає, що годування мавп – це на удачу. Ми проводимо такий фестиваль вже 33 роки. Цього разу витратили понад 3 тисячі доларів. Гадаю, що все вдалося. Он скільки зібралося витріщак і місцевих, і гостей. Туристи до Таїланду почали повертатися після того, як спочатку місяця дозволили в'їзд для вакцинованих. За 4 тижні таких прибуло понад 100 тисяч. Ми з друзями спеціально приїхали, щоб подивитися на мавп'ячий фестиваль. Чесно кажучи, я такого не очікував. Вони поводяться просто божевільно. І я тішуся, що бачив це. І вже планую подорож сюди наступного року. Цьогоріч темою фестивалю стала вечірка на візках. За словами організаторів, після завершення свята сотню таких колісних крісел передадуть нужденним. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. І поки що це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.